2561 випадок коронавірусної інфекції виявили за останній день локдауну в Україні. Станом на ранок 25 січня госпіталізувати довелося 1166 хворих. Померли 63 людини. Одужало 5783. Локдаун, зазначає міністр охорони здоров'я, зі своїм завданням впорався. Статистика щодня покращується. За минулий тиждень було виявлено 30612 випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Це майже на 14 тисяч менше, ніж було на позаминулого тижня. У Дніпропетровській області за останню добу зареєстрували 136 випадків коронавірусної інфекції. З них в обласному центрі найбільше – більше сотні. В госпітальних базах захвату міністра від результатів локдауну не розділяють. Так, зазначає головний лікар обласної лікарні імені Мечникова, хворих менше. Втім, тяжких випадків побільшало. Прийом больних з соматичними заболіваннями був обмежений. Больні поступали до нас екстрено. У нас в настоящее время как русская рулетка. Одни болеют легко, другие болеют крайне тяжело. Особенно тяжело лечить будущих мам. Больше стоит преждевременных родов. Больше мам, которые попадают к нам из ковид-инфекции, из ковид-пневмонии. При всем при этом мы видим, что мамы не передают ковид-инфекцию детям. Еще ни одной положительной пробы у нас не было. Шляхів заробити імунітет від коронавірусу, як і від будь-якого іншого вірусу, зазначають фахівці, наразі відомо два – перехворіти чи вакцинуватися. 1,3 мільярдів гривень на закупівлю вакцини для нашого регіону, запевняють в обласній адміністрації, уряд вже виділив. Однак на яку та коли – інформації поки немає. Кампанія буде проходити протягом 2 років – 2021 і 2022, у 5 етапів. Перші етапи щеплення будуть проходити для спеціальних груп населення, у тому числі для медиків, військових, поліцейських, а також людей із інших груп ризику. Це похилі люди, люди з хронічними захворюваннями, соціальні працівники та вчителі. Кирило Бережний, Катерина Папруга, Ілля Ломовський, Олександр Височин. Новини 9 каналу.